Освітлення, дорога та благоустрій. Дев'ятий канал отримав прохання від мешканців вулиці Алтайської у Чечелівському районі Дніпра. Люди нарікають на занедбану територію біля 51-ї школи. Дороги і тротуари, розповідають місцеві, ремонту не бачили років 40. Асфальт розшарувався, ходити не тільки незручно, а й навіть небезпечно. Крім того, батьків учнів 51-ї школи турбує проблема освітлення вулиці. Це додаткова небезпека для дітей. У прес-службі міської ради на запитання редакторів повідомили, оновлення інфраструктури мешканцям Алтайської варто чекати лише у 2021 році. І це за найкращого сценарія. За узгодженням із батьківським комітетом школи будуть розробляти проєкт, котрий подадуть у титульні списки. Ну, от видите, кусков, вон один слой, вон второй слой, так от киски налаживают, вот так вот. Ну, надеемся оттуда, що і к нам тут дорога. Ви ж видите, дорога, тут проїхати можна? Невозможно проїхати. Притому рядом же школа. Діти виходять і виходить, звісно, просьба властей, щоб теж обратили увагу на наш райончик, тихий, спокійний райончик.